Прем'єр-міністр зустрівся зі студентами Київського політехнічного інституту. Володимир Гройсман розповів про результати роботи уряду 2016 року та про плани на 2017. Утім, запитання студентів стосувались переважно іншого – стипендій, оплати за навчання, інтернету в метро. Олексій Гоман повернувся з цієї зустрічі. Мені взагалі дуже цікаво, як нам будуть виплачувати нашу стипендію січневу, яку ми, в принципі, маємо ще отримувати, якщо прийнятий новий бюджет і у нашого інституту, в принципі, немає на це коштів. Хто нам буде платити ці гроші, які нам повинна виплатити держава як стипендіату? Мене цікавить питання проживання в гуртожитку, оскільки сказали, що піднімуть тарифи. Чітких даних про те, чому піднімають, і те, що на документах, ми цього нічого не бачили. Я проживаю в гуртожитку. Що покриє зменшення стипендій велику діру в бюджеті. Куди залишок грошей йде? З такими питаннями студенти прийшли на зустріч з Володимиром Гройсманом. Однак прем'єр-міністр під час свого виступу розказував про досягнення 2016 року, зокрема про боротьбу з корупцією, запровадження електронного декларування, зростання економіки і децентралізацію. Після його доповіді студенти почали ставити питання. Більшість стосувалося нової системи нарахування стипендій. З 1 січня стипендії підвищать, але отримувати її буде менше кількість студентів. Вмісто того, щоб бути мінімальна там 700 чи 800 гривень стипендія, вона буде 1100. І 1400, і 1600 відповідно. Давайте будемо вирішувати. Або ми будемо стимулювати знання і якість знань, тому що по великому рахунку, чесно, абсолютно чесно, ні вам, ні мені ваш диплом не потрібен. Вам, вашим батькам і мені потрібні ваші знання. Прем'єр також розказав, що в наступному році стипендіальний фонд збільшать. Яка логіка сьогодні стоїть в стипендіях? Та ніхто не хоче нікого нічого забирати. Ми маємо фонд стипендій збільшений на 580 мільйонів. Це майже 6 мільярдів. І у мене питання. Ми вважаємо, що стипендія – це соціальна допомога студенту? Чи це мотивація, про яку ви щойно сказали? Чи це мотивація до навчання? Мотивація. Якщо це мотивація до навчання, давайте мотивувати успіхи цього навчання. Після кількох запитань і суперечок про порядок нарахування стипендій Володимир Гройсман запросив представників студентської профспілки на зустріч, на якій пообіцяв ще раз детально обговорити питання. Враження від виступу прем'єра в студентів були різні. Ну, мені дуже сподобалося виступ прем'єра, що він приїхав на зустріч зі студентами. І я вважаю, що такі зустрічі мають відбуватися не раз в рік, а такі зустрічі мають відбуватися раз в сезон. Ну, відповіді були в певній мірі і чіткі, конкретні, але в певний момент і просто відходили від відповіді, і на деякі питання не було конкретних відповідей. Ну, тобто, можливо, він казав, що будемо передавати, будемо роз'ясняти ще. Ну, прем'єр-міністр відповів нам на наші питання. Головне, що от хотілося б замітити, що він назначив зустріч між представниками студентства і міністерствами. Тепер ми в рамках зустрічі зможемо отримати діалог з міністерствами. Я зустикаюсь якби з нашими чиновниками, я бачу, що корупція не подолана, вона тільки зростає. І, в принципі, ідеї прикольні, чудові, я з ними погоджуюсь. Але в мене немає певності, що вони будуть здійснені. Ми не розуміємо, кому і як буде нараховуватися стипендія. З 1 січня в Україні кількість стипендіатів зменшиться, запрацює рейтингова система. У стипендіальний фонд на 2017 рік закладено майже 6 мільярдів гривень. Найкращі студенти, їх буде 2%, отримуватимуть по 1600 гривень. Інші, які пройдуть по рейтингу, по 1100. Олексій Гоман, Юрій Анісімов. Новини на Першому.